мене дуже гарна подруга є, Світлана Легка. Просто хочу от, обов'язково сказати про неї в інтерв'ю і нікуди не дівайте, будь ласка, цю. Тому що з першого дня війни абсолютно, ви ж розумієте, що це безкоштовно, за свої кошти, це я, і вона там мені дзвонить і каже, знову там нема що їсти, там нема чим кормити людей, ми пересилаємо, хтось пересилає. От тільки отак от на якісь пожертви. З першого дня війни в неї офіс у бувшому бомбосховищі. І тому з першого дня війни вона відкрила свої двері для людей. Угу. Але ж там не світла. Ні, світло там було, там немає, не було отоплення, не було води, бо це була костюмерна. Вони 3 місяці люди там жили, по 300 людей в день вона приймала. Всі лежали спочатку на підлозі, але був лютий місяць, було дуже холодно. Вона взяла, в неї там було дуже багато коврових доріжок, бо вона робила ось тут в Палаці України, оце для Віви, для все угу. це вона робила, вона івентор. І в неї дуже було цього коврових доріжок дуже багато. Вона це все порізала, людям все це положила. Потім вони прямо там, в час цих всіх бойових дій, вони робили полки, зробили дитячу, там полочки, як отак от, щоб лежали діти у 6 щаблів, розумієте? І для дорослих трошки ширше. Все це оббили цим ковроліном, щоб було трошки повище, щоб не було холодно спати. Навіть хтось там приїхав, якісь хлопці приїхали, спочатку вони там відрами все виносили, а потім вже зробили їм там і туалета. Все це в процесі, тому що наші бомбосховища не були непридатні приймати людей, а ще й в такій кількості 300 людей. І от вона це все робила, це кормила, вони там готували тероборону, кормили. Вона з першого дня почала їздити напередок на нульовий, це Бородянка, коли там була. Коли там були бойові дії, коли це Ірпінь, і все возила там нашим хлопцям, допомагала. І ви знаєте, навіть отримати для неї посвідчення волонтера, в неї просили за це гроші, взятку. Ви розумієте? От що? Вона то його отримала, але це було вже через якийсь час, а їй треба було пропуска, тому що їздити на передову, розумієте? Тому такі історії, які ще у нас всередині країни тяжко перелаштовуються. Хто взагалі допомагає? Розумієте? Ця вся війна, вона на плечах волонтерів, розумієте? Оці всі концерти, які ті самі роблять артисти, все вони роблять власноруч, це все хаотично. Ми самі тако десь щось в світі, беремо звук, беремо світ, беремо зал, хтось десь безплатно, а хтось за гроші, розумієте? Самі продаємо білети, самі збираємо, самі допомагаємо. Все це хаотично. І вся, взагалі, оця вся діяльність допомоги країні, вона якась хаотична. Ну, розумієте, це війна. Я все це знаю. Зараз всі намагаються робити, що можуть. Так? Як можуть. Це правда. Так я ж про це і говорю. І тому всім цим людям треба казати дякую, а не хейтити, не шукати зрадників, не там ще щось. Зрозуміло. Є і ті, які збирають, і воно не доходить. Я про ці волонтерські всякі історії. Але частіше те, що я бачу, те, що навкруг мене, це люди, які з 24 лютого все віддають для того, щоб працювати абсолютно безкоштовно для людей, тому що не можуть по-другому. Тому ми круті в сенсі тому, що ми згуртувалися, всі допомагаємо один одному, всі стоїмо, і цю прекрасну українську націю неможливо нікому ніколи здолати.